Загін із понад півсотні українських рятувальників розпочав відновлювальні роботи в Словенії, повідомили в Державній службі з надзвичайних ситуацій. Представники України розчищають спричинені повінню завали в районі селища Речиця. Головні завдання – це облаштування дамби для берегоукріплення, розширення та зміна русла річки Дрети, водовідведення, прибирання дерев та сміття, що принесла велика вода. Робота надскладна, адже рятувальникам доводиться постійно працювати в стрімкій течії. Українські фахівці застосовують важку інженерну техніку, зокрема 5 гусеневих екскаваторів. Планується, що роботи будуть тривати кілька днів, потім для української команди будуть визначені нові локації. Нагадаємо, минулого тижня сильні дощі спричинили в Словенії екстремальну повінь. В Україні зруйновані будинки, шляхи та мости. Щонайменше 6 людей загинули. Збитки попередньо оцінюють у 500 мільйонів євро. І з нами на зв'язку зараз Олександр Хорунжий, речник Державної служби України із надзвичайних ситуацій, полковник служби цивільного захисту. Пане Олександре, вітаємо вас. Розкажіть, будь ласка, які масштаби повені у Словенії, ну, зокрема, на тому місці, де зараз працюють наші фахівці ДСНС, і на якому етапі зведення самої дамби, над чим зараз працюють наші ДСНСники і рятувальники? Вітаю студію, вітаю всіх українців, слава Україні! Слава! Хочу сказати, що дійсно масштаби колосальні, тому що катастрофічні, тому що річка Савіння, також річка Дрета, вони вийшли, скажімо так, з берегів дуже стрімко і підтопили, і знесли на своєму шляху будинки, якісь речі, відповідно, і автомобілі, і це все воно перемішувалось і в таку масу, і утворювалось, і залишалось по берегам. Ми зараз займаємося тим, що змінюємо русло річки, ми займаємося тим, що укріплюємо береги, розчищаємо прибережні зони від сміття. Я вам хочу сказати, що у нас спочатку робіт, це вже третій день ми фактично тут, розчищено і розширено, розчищено 410 метрів русла річки. Прибрано у нас від початку робіт приблизно до 3 тонн кубометрів сміття, облаштовано 60 метрів дамби і укріплено 120 метрів берега. 5 екскаваторів фактично працюють з 8 години по 8 вечора з певними перервами невеличкими там, на обід, там, можливо, змінити людей. І працюємо далі. Зараз от ми фактично приїхали десь приблизно 20 чоловік особового складу для того, щоб допомогти словенцям, допомогти господарям розібрати кемпінгове містечко, вивезти речі, яке знаходилося поблизу саме річки, яка розлилась. Тому зараз будемо організовувати роботи. Я думаю, що це роботи фактично на день, тому що є чим займатися. Кожного дня у нас є робота, кожного дня ми отримуємо заявки від місцевих органів влади. Координуємося з представником Європейського механізму цивільного захисту. І так організована робота. Нагадаю, що у нас тут працює 51 чоловік і 19 одиниць. Пане Олександре, наскільки це схоже з тим, що доводилося робити, коли велика вода сунула зі зруйнованої Каховської ГЕС? Тоді росіяни її підірвали, зрозуміло, що тут природній характер, це дещо інші речі, але все ж таки. Десь схоже, але тут трошки інший, ну, інша місцевість. Тут гори і річки інші, розумієте, коли у нас були розливи цих річок після підриву Каховського ГЕС, фактично ми виконували такі ж роботи, але тут просто інша специфіка. І, до речі, багато людей тут із Катя, які фактично знають, як боротися з такими гірськими розливами і такими наслідками, саме паводками, наслідками саме гірських річок. Звичайно, ми виконуємо фактично і ті ж роботи, ми розчищаємо, ми допомагаємо, але специфіка нашої роботи трошки тут інша. Дякуємо вам і дякуємо всім нашим ДСНСникам, які відгукнулися, адже Україна поки що не є ані країною НАТО, ані членом Європейського Союзу, однак рушила одразу на допомогу Словенії, яка передовсім зверталася до НАТО і до ЄС. Ми готові підставити братське плече усім
нашим друзям і нашим партнерам. Олександр Хорунжий, речник Державної служби України з надзвичайних ситуацій, полковник служби цивільного захисту.